Що стосується інфраструктури, в нас сьогодні о 10-й годині відбувається робоча група комітету. На рівні комітету створено перше, це робоча група щодо діяльності портів, вона була створена 18 липня. І вона буде мати сьогодні доповідь. Ми послухаємо всіх, яка реальна ситуація в портах, в Південному, в Одесі, що ми можемо, на що нам звернути увагу, можливо, на найближчому засіданні Ради, до чого ми мали би звернутися до світової спільноти щодо даного питання. Тобто сьогодні ми всіх заслухаємо і будемо реально думати це в 10-й годині. Маємо таку робочу зустріч. Крім того, в нас створена ще МФО щодо взагалі питання Чорного моря. Тому що це теж концептуальне питання нашого майбутнього. Туди, власне, співголовами є і Юлія Клименко, і пан Олександр Корнієнко, як член робочої групи. Теж ми дуже багато вже зробили певних напрацювань і звернень щодо, власне, того, яка зараз ситуація в Чорному морі, про те, які виклики чекають Україну, про те, як Росія, порушуючи всі міжнародні угоди, не дозволяє безпечно пересуватися Чорним морем, на що воно не має жодного, як то кажуть, юридичного права, але де Росія і право, це речі несумісні. Абсолютно. Тому, пані Оксано, от ми сьогодні зараз говоримо, сьогодні конкретно, 31 числа, Міжнародний день Чорного моря. Проте цей день призначався для того, щоб дбати про різноманітних видів тварин, про рослини в Чорному морі. А по факту ми ведемо війну, і ми зараз взагалі навіть не маємо нагоди дбати ще, скажімо, про дельфінів і про біорізноманіття Чорного моря. Ось такий сумний день. Але, власне, такі і часи. Вистоїмо, потім будемо все відроджувати. Але це важливо сказати, що Міжнародний день Чорного моря сьогодні. Пані Оксано, а говори, що... Так, прошу. Я лише хочу додати про те, що ми з колегами говорили, що крім всіх цих питань, ми будемо обов'язково питання безпеки піднімати, а саме, власне, те, наскільки сьогодні Росія всіма своїми діями зробить все можливе для того, щоб світ не мав не тільки зерна, але він не мав безпечного чистого повітря, він не мав безпечної чистої води, тому що через всі ці вибухи, через всі ці ракети ми чудово розуміємо і, власне, підземні води. Тобто це сьогодні не тільки проблема України, це проблема для всіх найближчих країн і Європи, тому що екологія сьогодні під дуже великим таким питанням і під великою загрозою. Пані Оксано, говорячи про зерновий коридор і про те, що у разі подальших провокацій з боку Російської Федерації можливе долучення вже воєнних кораблів інших країн, як думаєте, на парламентському рівні може це питання обговорюватися найближчим часом? Я вважаю, що нам потрібно інтенсивніше піднімати тему Чорного моря. Сьогодні все ж таки в мене таке враження є, що наші партнери і Британія, і Америка ще не до кінця зрозуміли тих всіх реальних загроз, які можуть бути в нас, в нашій частині країни і сусідніх країнах, які в тому числі є країнами НАТО, щодо Чорного моря. Тобто, якщо раніше був великий безпечний коридор і велика частина Чорного моря була фактично українською безпечною, сьогодні вона та сама українська, просто там російські кораблі постійно створюють напругу, то нам дійсно потрібно в наших водах, власне, американські безпекові кораблі, військові кораблі, які би показали Росії те, що вони не можуть дозволяти собі всього того, що вони сьогодні роблять. Тобто кожне судно, яке сьогодні вирушає, воно розуміє, що воно є під загрозою. Тобто капітани, які ведуть і везуть ці зерно, вони реально дійсно рятують ті країни від голоду, і вони такі, знаєте, герої, тому що вони не знають, наскільки вони можуть повернутися. Це такі, знаєте, пірати, тільки якщо пірати, в нас була проблема з піратством, то сьогодні цей тероризм піратський, це є Росія. Вона тероризує нас не тільки ракетами, вона тероризує нас в Чорному морі. Тому я вважаю, що парламент повинен обов'язково посилити свою увагу щодо питання оборони, контролю в Чорному морі, тому що це питання дуже глобальне насправді. Не тільки питання Каспійського моря, а повернутися до питання Чорного моря. Повірте, це є стратегічно важливо. І парламент, ми говорили з колегами по нашому МФО щодо Чорного моря, що ми повинні обов'язково окремо
І дипломати наші повинні про це говорити, щоб то, щоб в наших водах були захисти від наших союзників, а саме бойові кораблі.